Переселенці з Херсонської області Вікторія та Василь приїхали в місто Городокщина Хмельниччині 20 березня. Свій прихисток вони знайшли в Інституті богословських наук непорочної Діви Марії. Ми побули під орками 5 днів, посиділи в підвалі, тоді як вони нас витягнули і там таке. Згадувати тяжко це, то ми рішили, тоді ще сказали, що кадирівці повинні прийти, і ми рішили тікати. Приїхали степами із сусідом на тракторцю, він теж втікав до Кривого Рога, і з Кривого Рога на слідуючий день евакуаційним потягом невістка ще моя їхала сюди, і двоє онуків, вона перша домовлялася з цим Олегом. У новій домівці, каже Вікторія, разом з чоловіком ходять на службу Божу. Василь рубає дрова, Вікторія допомагає на кухні, впорядковує клумби. Полюбляють ходити по гриби. Кажуть, звикли працювати, не сидіти, склавши руки. Я завжди мріяла приїхати на Західну Україну. Ну що таким чином ми попали, що так? Ну але скільки ми тут добрих людей зустріли. Тут я увесь городок вже знаю. Я вже можу тут екскурсоводом працювати, що можна подивитися, куди. Я вже знаю, де яр, де грибні місця, де у палісадника, у садках квіти, які у кого ростуть. У городку у подружжя сталася знакова для них подія. Ми давно вже балакали про те, щоб повінчатися. От хотілося нам повінчатися, і тут так, ну, співпало. Ми спитали отця Олега, чи можна нам обвінчатися. Він каже, то добре, якраз Пасха, ми вас на Пасху повінчаємо. І ми повінчалися після 35 років життя, ми повінчалися. Василь розповідає, нещодавно їздив на Херсонщину, щоб навідатися до будинку. Каже, там зараз сіра зона. Ну, я в сірій зоні. Зранку до вечора бух-бух. То звітіля, то звітіля. Страшно. Це ж, як вам сказати, натурально. Коли людина знає, що чекає, ну, свідомо йде на це. Такий вже великий страх. Ти свідомо йде. Я його не пускала, казала, не їдь, не треба. Ні, я рішив, я поїду, треба подивитися, що там, як дім, як все. Але в нашому домі живуть воїни наші, от вони наглядають за домом. Дом, слава Богу, цілий, але в домі орки не залишили нічого. Це зараз я сміюся, а я весь березень я проплакала. Очікуємо, коли скоріше їх за Дніпро вигонять, і ми поїдемо додому. Ректор Інституту богословських наук отець Олег Жарук каже, від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у них в закладі знайшли прихисток понад 300 людей. 10 живуть тут досі. Леся Боровець, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.